Про вагітність та материнство в умовах війни далі поговоримо з Анастасією Голотою, сімейною психологиною, кандидаткою психологічних наук. Я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Доброго дня! Отже, от останні ракетні удари, вони жахають і людей, в яких немає дітей. І можна тільки припустити, як страшно бачити загиблих дітей тим людям, у яких є свої маленькі. Наскільки оце відвертає людей від того, щоб вагітнити, народжувати? Безумовно, війна і та невизначеність, яку вона за собою несе, не говорячи вже про ті загрози реальні життю, які є, вони дуже сильно впливають на бажання людей народжувати діток і планувати родину. Проте ми розуміємо так само, що війна також спонукає до перегляду цінностей, до того, щоб зрозуміти, що насправді є важливим. Так, і ті люди, які дійсно мали таке бажання, планували і розуміють, що життя таке швидкоплинне і таке крихке, то поки є така можливість, поки ми разом, поки є змога, так і приводять в цей світ немовля, незважаючи на ті ризики і загрози, які є. Тобто ви все ж таки радите вагітніти? Я не можу радити точно всім, це завжди індивідуальний вибір, як і поза війною, так, це не має бути таке, що така універсальна рекомендація для всіх. Кожна пара, кожна родина має зважати на ті обставини, які є. Передусім, це, звичайно, наближеність до лінії фронту, до лінії бойових дій, і, звичайно, що для вагітності і виховання дитини найкраще бути подаль, хоча безумовно ми розуміємо, що повністю безпечно місць наразі немає ніде. Проте треба зважати так на власний ресурс, чи є підтримка, чи є такі можливості фізичні, скажімо так, де жити, бо хтось має зруйнований будинок, у когось чоловік на фронті. Звичайно, що умови дуже різні, але якщо є всі ці такі більш-менш обставини сприятливі, то, звичайно, відкладати життя не можна, тому що ми правда не знаємо, скільки це триватиме. Так, і жити, ми все одно, наше життя триває, хоч і в часі війни. Підкажіть, от дуже ж важливо, який стан психологічний у молодої мами. Дитина все відчуває. Що робити? Не дивитися новини, чи навпаки, чи якось відсторонитися? Може, підкажете якісь прийоми? Безумовно, нам немовля і внутріутробно, і вже на маленьку дитину в ранньому віці дуже впливає емоційний стан мами. Тобто навіть не стільки сама війна і те, що відбувається навколо, а те, як чується мама і які вона має переживання. Тому, звичайно, дбати про емоційний стан жінки, вагітної або молодої мами – це завдання не тільки її самої, а й того оточення, яке є, оточення близького, тобто родина, і оточення взагалі суспільства, так? Тобто ми маємо розуміти, що це найбільш вразливі зараз категорії населення. І для того, щоб жінка могла нормалізувати свій стан, вона передусім так, це має бути інформаційна гігієна, тобто треба обмежувати час перегляду новин і інформації, пов'язаної з війною. Жінка має обов'язково мати якісь приємні ресурсні активності для того, щоб відновлювати свій стан і давати змогу собі відпочивати, розслаблятися. Зараз така є поширена думка, що розваги не на часі, що поки наші хлопці гинуть, це недоречно якісь мати приємності, святкувати і так далі. Але нам дуже важливо мати ресурс, мати енергію для того, щоб протистояти далі, і для того, щоб мати сили не тільки на протистояння, але й на виховання дітей, та на те, щоб давати дітям і ставати дітям підтримкою. Тому обов'язково це має бути. Якщо жінка відчуває, що вона не має ресурсу, що вона має певні труднощі з емоційним станом, можна звертатися до фахівців. Наразі працює багато ліній підтримки, психологічної підтримки, безкоштовної допомоги для різних категорій населення, і онлайн доступні послуги, зокрема підтримка NUA, це сайт, де можна родинам військовослужбовців отримати допомогу, бо, наприклад, дружина, яка чекає чоловіка з фронту, при цьому ще й при надії або виховує маленьких дітей, це дуже потужне емоційне навантаження. Тому, звичайно, вони потребують ще такої зовнішньої підтримки, і за можливості скеровуйте, якщо ви знаєте, якщо у вас є такі подруги, знайомі, сусіди,
сусіди, то намагайтесь їм допомагати, тому що заради тих малючків, за якими вони дбають, власне, ми зараз і боронимо нашу державу, і намагаємося дати їм майбутнє. Цікава ваша думка як психологині на такий погляд дослідника Джанета Ді П'єтро з університету Джона Хопкінса. Він запевняє, що стрес часом може бути навіть корисний для малюків. От, а яким чином? Справа в тому, що стрес сам по собі він не є шкідливим. Виділяють кілька стадій стресу. Є помірний стрес, легкий стрес і сильний, потужний стрес. І, звичайно, що такий надмірний стрес, він не є корисним. Але такі помірні дози стресу, вони навпаки сприяють тому, що організм стає резистентнішим, він акумулює свої ресурси, він стає більш адаптивним, бо, власне, задача стресу – це адаптуватися до тих несприятливих змін, які відбуваються навколо. Таким чином, коли були дослідження, то є певні свідчення того, що малючки, які зазнавали ще внутріутробно впливу якихось воєнних військових дій, зокрема бомбардування, вони могли мати навіть більш такий кращий рівень здоров'я, зокрема, тому що в них вироблялася така опірність. І, безумовно, це ще залежить від того, як сприймає мама. Тобто ми говоримо завжди про стрес, про травму, як в такому негативному ключі. Але є ще й таке поняття, як посттравматичне зростання. І це той досвід і ті навички, які отримує особа вже після того, як вона опрацює цей стресовий досвід. І це, безумовно, також впливає на те, як жінка буде долати труднощі, як вона буде давати собі раду зі своїм емоційним станом. І тому, якщо попри всі ці труднощі у мами є змога турбуватися про себе, потурбуватися про свою дитину, то це не буде мати такого аж надмірного негативного впливу. Пані Анастасія, я так розумію, що наші маленькі українці вже загартовані з перших днів народження, і це, напевно, друга риса після нескореності – загартованість українців. Загартованість і адаптивність. Так, але якщо мама і маленькі діти проживають у зоні бойових дій, ми розуміємо, що це небезпечно фізично, а психологічно – знову ж таки, залежить від того, як жінка і її організм реагують. Ми розуміємо, що є таке поняття, як адаптація до всього. У психіки є така властивість, яку ми звемо габітуація, тобто звикання і поступове зниження реакції на імпульс. Тобто ми можемо теж прослідковувати, що ми вже на звук повітряної тривоги чи вибухів реагуємо вже зовсім інакше, ніж рік тому. Так? Тобто ми всі звикаємо, але, звичайно, все одно це створює таке постійне збудження, так, очікування катастрофи, очікування якоїсь небезпеки. Тому це точно не в добрий спосіб впливає і за можливості краще вагітним жінкам, мамам з маленькими дітьми виїжджати безпосередньо з місць, де й ведуться активні бойові дії. І ще хотіла б вас спитати, якщо ви кажете, що є і позитивна сторона, як у всього, напевно, окрім війни, в стресі, але стрес, він же ж провокує викид більше гормону того ж стресу, того ж страху. Наскільки фізіологічно це унеможливлює вагітність? Певною мірою може блокувати, так, тобто це напруження і стрес, він може сприяти тому, що організм не буде сприймати, так, і бути налаштованим на те, щоб відбулося зачаття. Проте ми бачимо багато прикладів, що попри тривоги, попри якісь несприятливі обставини, вагітність все ж наступає. До того ж, наш час, коли і особливо в великих містах дуже такий швидкий темп, стресовий такий стиль життя і багато тривог, переживань, то і до війни, в принципі, це вже був такий рівень не дуже сприятливий, і тому багатьох були труднощі, наприклад, з тим, щоб завагітніти. Тому це не є таким аж надмірним фактором, який знижує шанси для вагітності.
Я вам дякую, що ви до нас доєдналися, додали нам трохи оптимізму. Це була Анастасія Голота, сімейна психологиня, кандидатка психологічних наук.